7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі за минулу добу 16 обстрілів з боку російських найманців. Бойовики атакували позиції військових із заборонених Мінськом мінометів, великокаліберних кулеметів, гранатометів, БМП і стрілецької зброї. Через ворожий вогонь біля Новотошківського дітей з місцевої школи евакуювали до бомбосховища. Ніхто не постраждав. На Донеччині противник обстріляв і опорники армійців у Приазов'ї та Мар'їнці. Із передової матеріал Ігоря Левенка. Фронтова Мар'їнка, передові позиції, місце, звідки часто надходять тривожні новини про загибель українських захисників. Час від часу тишу розривають поодинокі постріли. І це найбільша небезпека у цій місцині. Триває війна снайперів. Це фахівці з Російської Федерації, озброєні сучасними снайперськими гвинтівками, так що вуха завжди треба тримати. Прострілюю навіть один слой, два слої мішків. Поэтому мы укрепляем свои позиции, усиляем их габіонами, колесами, как вы видите, ну, щоб максимально защититься від них. Лінія розмежування розділяє місто навпіл. Небезпека зачаїлася близько. Хащі, покинуті споруди, лісосмуги. Саме тут найчастіше ховаються очі супротивника. Армійці кажуть, ось така погода ідеально підходить для роботи ворожих стрільців. Прозоре повітря, впала зеленка, тобто листя на деревах більше не заважають снайперам видивлятися свою ціль. А при коротких відстанях та добрій оптиці вони можуть розгледіти навіть колір очей у людини. Тож пересуватися тут слід максимально обережно. На жаль, вберегтися вдається не всім. Останньою жертвою була Ярослава Никоненко. Снайпер бачив і обличчя, і бачив, що це дівчина, і все одно це його не зупинило, він зробив свій вибір, він зробив цей крок і натиснув на гачок. Для них це просто сафарі, це полювання на людей. Та армійці кажуть, жодна смерть нашого бійця для ворога не минає безкарно. Супротивник теж зазнає втрат, але до миру не прагне. Розширяють, мабуть, або укріпляють так, в основному окопні роботи. Ближче. Да, ближче прокапують сюди, к нам. А ще армійці помічають, як на тому боці окупанти нещадно руйнують усе, що колись працювало на потреби людей. У нас навпроти є об'єкт їхній, це асфальтний завод. Вони бувають оттуда металолом вивозять. Ну, може готуватися, то що там буде якийсь відвід, може ще щось. І для цього вони просто зачищають уже територію. З Донецької області Ігор Левенок, Вадим Ревун, Іван Шеремет. Новини, телеканал Інтер. Розведення сил поблизу Петрівського на Донеччині має початися 8 листопада, якщо не буде порушення режиму тиші, повідомив командувач операції об'єднаних сил Володимир Кравченко. Процес довелося відкласти через недотримання бойовиками режиму семиденного припинення вогню. Останні обстріли із боку противника там зафіксували 31 жовтня. Третій етап розведення військ – необхідна умова для зустрічі в нормандському форматі. А вже там обговорюватимуть переміщення сил та засобів по всій лінії розмежування. Щоправда, за умови встановлення певного контролю над східним кордоном України. До створення зони безпеки на кордоні хочуть залучити представників ОБСЄ. Ноту з вимогою вказати координати українських катерів, затриманих під час інциденту в Керченській протоці, до Росії направили МЗС України. Про це повідомив очільник відомства Вадим Пристайко. Нагадаю, торік, 25 листопада, військові федерації в Керченській протоці обстріляли і захопили українські військові кораблі «Бердянськ», «Нікополь» і буксир «Яни-Капу». Тоді полонили 24 моряків. Додому їх повернули лише через 9 місяців. Я хотів би подивитись, коли ми отримаємо ці кораблі, чи залишились наслідки обстрілу цих кораблів, чи ця затримка пов'язана з тим, що вони поступово ремонтуються і зникають ці якраз дири від обстрілів наших бойових кораблів. Ніякої затримки з нашого боку тут немає. Наші військові готові в будь-яку точку прибути і забрати наші кораблі. В Одесі знайшли убивцю Дарини Дробот. Ним виявився 15-річний підліток. Вони разом вчилися в одній школі. Поліція встановила, що дівчина відпочивала з друзями за містом, а потім кудись пішла із хлопцем з їхньої компанії. Її тіло знайшли наступного дня в лісосмузі. Підозрюваного затримали, він був під дією наркотиків. У поліції розповів, розлютився, коли Дарина відмовила йому в інтимі і задушив її. А ще вкрав її телефона. Відомо, що хлопець перебував на умовному терміні покарання за грабіж. Він визнав, що причетний до вказаного особливо тяжкого злочину. На даний час
Також ми знайшли і телефон дівчинки. Цей телефон ввечері зловмисник приніс своїм знайомим. Як вони повідомили, він знаходився весь в крові. Повідомив, що подрався з невідомою особою. Він замивав плями крові. У квартири жителів селища Чкалівського на Харківщині досі не подали тепло. І до кінця року людям його навіть не обіцяють. Чому? З'ясовували мої колеги. Валентина Петрівна показує холодні батареї у своїй квартирі. Найхолодніша кімната – спальня. Скільки градусів? Тут 10 градусів. Пенсіонерку від холоду рятує лише старенький обігрівач. Тут грілка в мене, електрогрілка. Я нагрію постіль, а потім ложусь. А ще дві ковдри й плед. Спить, не роздягаючись. Як і інші майже 1500 родин Чкалівського, бо опалення немає в усіх будинках. Моя подруга так взагалі в валенках, у шубі, ну не топиться. То як морози були, звісно, холодно. Взагалі, коли зібрання було, говорили, раніше декабря не включать отоплення. Тепло у багатоповерхівки мають постачати три нові котельні. Та їх ще не запустили. Біля них досі працюють екскаватори. Робітники кажуть, все йде за планом. Ось це наша робота за сьогоднішній день. Ось дві задвіжки впаяли, тройник зробили. Зав'язали ось цей угол. Ось зараз воно застиває. Бачите, в центраторах стоїть. Зараз воно застине, через часик знімемо і все. Селищний голова пояснює, раніше тепло їм подавала велика котельня від місцевого сільгоспідприємства. Та через борги цьогоріч «Нафтогаз» не виділив їм лімітів газу. Тож тепер її мають замінити три міні-котельні. Її будують уже 2 роки коштом держави. Поки запрацювала лише одна на альтернативному паливі. Її потужностей вистачає, щоб обігріти школу, дитсадок, амбулаторію та сільраду. Нас увірили, що к 19-му отопительному сезону 19-го року вони будуть готові. Они не готовы, к сожалению, не готовы. Все равно раньше, чем 25 декабря, мы не введем в эксплуатацию. Сьогодні у Чкалівському загальні збори. Люди запросили підрядників і радитимуться, що робити далі. Кажуть, щоб звернути на себе увагу, готові їхати на мітинг не лише до Харкова, а й далі у Київ. Анастасія Старовойт, Світлана Шакера, Олександр Яновський. Новини, телеканал «Інтер». Сполучені Штати офіційно повідомили ООН про вихід із Паризької кліматичної угоди. Рішення набуде чинності за рік. Цей договір підписали у грудні 2015-го. 195 країн домовилися скорочувати викиди шкідливих газів в атмосферу, щоб стримати глобальну зміну клімату. Трамп вважає, документ ставить під загрозу американську промисловість, та водночас надто м'який щодо найбільших забруднювачів, таких як Індія і Китай. За його словами очільника Білого Дому, Сполучені Штати готові укласти нову угоду з іншими умовами. Масовими протестами зустріли каталонці короля Феліпе. Його величність приїхав у бунтівний регіон у рамках передвиборної кампанії. У неділю в країні обратимуть парламент. Прихильники незалежності зібралися біля палацу конгресів, де монарша родина відвідувала урочисту подію. На дворі протестувальники били сковорідками і палили фото короля. Ми не згодні з монархією, встановленою диктатором Франко, яка триває і досі. Ми не визнаємо її, бо ми республіканці, і Каталонія – республіка. У Берліні почалися урочистості з нагоди 30-річчя падіння Берлінського муру. Напередодні ввечері офіційну програму відкрив мер міста на площі Олександерплац. До кінця тижня у столиці Німеччини влаштують понад 200 культурних заходів. Стіна розділяла Західний Берлін від Східної Німеччини з 13 серпня 1961 року до 9 листопада 1989. У спробах її подолати загинули сотні людей. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.